Сьогодні ми разом з вами приготуємо плов з шафраном. Для цього нам знадобляться кілограм рису, кілограм м'яса, в даному випадку це свинина, пів кіла цибулі, пів кіла моркви, так, олія соняшникова, часник і пів граму шафрану. Перед тим, як готувати плов з шафраном, попередньо треба розчинити півграма шафрану у воді. Висипаємо півграма шафрану в склянку. Так, і заливаємо це все гарячою водою. От, заливаємо, щоб шафран там розчинився, настоявся. А потім я розкажу, що ж ми будемо робити з цією шафрановою водою. Готувати будемо плов в ось такому казанку. Це, звичайно, такий квартирно-домашній варіант. От, взагалі-то плов краще було б готувати на природі, на дровах, в справжньому татарському або узбецькому казані. Але ми приготуємо сьогодні наш плов з шафраном в такому ось казанку. Наливаємо в казанок соняшнику олію грам 200-250. І чекаємо, доки вона добре розігріється. В добре розігріту олію ми кидаємо м'ясо. І обжарюємо його на максимальному вогні. Обжарюємо так м'ясо 5-7. Починаємо різати цибулю. Спочатку пополам, потім півкільцями, і дрібніше. Так, висипаємо цибулю в казанок м'ясом. Таким чином. Перемішуємо. І там цибуля буде смажитися до тих пір, доки вона не стане золотистого кольору. Морку треба нарізати соломкою. Наріжемо її спочатку так. І потім нарізаємо морку такою соломкою. Скажу так, що тут у нас пів кілограма моркви, трохи більше, трохи менше, це не зашкодить. Краще більше, чим менше. Якщо моркви багато, це не так уже погано для плова. Ось нарізали ми морку соломкою. І тепер відправляємо її до казана. Ось м'ясо з цибулею вже обсмажилось, вже набуло такого золотавого кольору. І ми висипаємо туди морку, нарізаною соломкою. Так, перемішуємо. І ось, друзі, оце ми, можна так би мовити, дійшли до фінального етапу приготування зірваку. Зірвак – це обсмажене м'ясо в олії, цибуля і морква. Коли він приготується, той зірвак, то тоді вже далі вже будемо проводити маніпуляції з рисом. Відкрию вам такий маленький секрет. Треба діждатись, доки морква не стане такою м'якенькою. Тобто віддасть свою, не стане тонкою, а така буде як пластилін, така м'якенька. От тоді вже будемо проводити слідчі маніпуляції. Ще один момент. Все це ми готуємо на максимальному вогні. Бачите, в киплячому маслі все це ми готуємо на максимальному вогні. Тепер, коли зірвак майже вже готовий, треба залити його трішки водою, на пів сантиметра, хоча б водою був покритий. Заливаємо звичайною холодною водою. Так, коли ми додали вже до зірваку води, тепер ми можемо ще додати, пам'ятаєте, ми настаювали шафран на воді. Дивіться, як він отак вже настоявся. І
вода на шафрані. Тепер ми ще додамо трошки шафранової води, посолити, додати спеції, поперчити. Ну, я додаю там молотий перець, от, і можна там провансальські трави, там, ну, суміш трав. Тобто спеції додати, посолити. Ще я додаю отаку от спецію, яка називається кумин або зіра. Це така узбецька спеція. От мене безпосередньо узбеки навчили, що її треба додавати до плову. Ну, її треба додавати в зірвах. От. Буквально четверть чайної ложки цієї зіри, але треба перед тим, як додавати, розтерти її в долонях, щоб вона розкрила свій запах і смак. От. І додати її до зірваку. От. І все. З цього часу ми прикручуємо вогонь на мінімальний, і хай зірвак накриваємо кришкою, і хай зірвак тепер готується ще хвилин, ну, 7-10. А тим часом, поки готується зірвак, ми займемось рисом. І тут у нас кілограм рису, висипаємо його в мисочку. От, і будемо його промивати. Значить, відкрию вам такий маленький нюанс. Для того, щоб рис у вас не злипався і був розсипчастий у плові, треба його дуже ретельно промити. Не пожалійте часу і терпіння, от, і промийте його разів 5, аж доки вода, якою ви будете промивати рис, не стане прозорою. До речі, не обов'язково брати дуже дорогий рис. Достатньо просто звичайний пропарений рис. От, просто ретельно його вимити, от і все. Ну, ось такий вигляд у нас має зірвак. От, майже вже приготувався. І тепер висипаємо туди рис. От, висипаємо рис і розправляємо його рівненько по всій, так би мовити, по всьому казанку. І тут ще один нюанс. Тепер треба в рис ставити головки чеснока. Пам'ятаєте чесник, той, що ми приготували на початку? От. Ну, він не дуже такий великий, зате він домашній, от, натуральний. От. І оці головки ми будемо брати чесника і отак от в рис. Так от, бачите? Отак от солити. Щоб тільки один хвостик. Хвостик один тирчав. І отак от по всьому плову вставляємо чесник. До плову треба додавати чесник. І саме так от, не кришити його, а отак от в цілому виді, мабуть, навіть із лушпайками. Просто відрізати корінці от, від чесника і от прямо помити його детально. І прямо так от його з, я кажу, з лушпайками, прямо отак от його і вставляти в рис. І тепер заливаємо наш рис холодною водою. Холодною водою, щоб він покрився на сантиметр або на пів сантиметра холодною водою. От такий от вигляд має рис після того, як покрився на пів сантиметра водою. Тепер ми додаємо вогню максимально, і коли закипить вода, зменшуємо до мінімального, от, і так готуємо ще хвилин 20. Ну ось, пройшло хвилин 20, і ось наш рис набув такого вигляду. От, вібрав у себе всю воду, от, і на смак вже майже готовий. Ну, 20 хвилин – це так образно, я кажу. Треба все-таки пробувати рис на смак, якщо він вже майже готовий, тоді ще один є нюанс, про який зараз я розкажу в кінці приготування. От, а взагалі-то, ну, треба дивитися, якщо воду вібрав рис, а ще не готовий, ну, треба ще долити води. От, але повторюю, готувати треба на маленькому вогні. І от коли вже рис майже готовий на смак, тоді треба зробити ось ще що. Дивіться, оту воду, яку ми розчинили, в якій ми розчинили шафран, треба вилити в оцей рис, полити цією водою шафрановою. От рис, отак от поливаємо. Дивіться, бачите, отака от жовтенька вода.
як ми так от рис виливаємо, бачите, він вже зразу міняє вже рис колір. Так рівномірно, рівномірно розлити воду шафранову. Ще треба можна долити. Дольємо води. Концентрація дозволяє. Концентрація нашої настойки дозволяє. Так, от. І ми, бачите, тичинки як танцюють в гарячій воді. От. І цю воду ми знову так от поливаємо цією водою. І так от наш рис. Залишаємо так от його ще хвилин на 10 до повної готовності. Ну ось наш плов з шафраном, смачний, запашний та корисний, готовий. Бачите, такий от вигляд він має. От, і запевняю вас, що шафран дав розкритись всім тим спеціям, які ми додали до нашого плову, до нашого м'яса. От, всі ті приправи, вони будуть смакувати як найкраще, тому що там шафран. А він підсилює всі смаки та запахи, які є. І ще додає свій неповторний смак і запах. Тож смачного!